Бродівський районний суд продовжує вивчати справу щодо захисту честі, гідності та ділової репутації Бродівського міського голови. На якому етапі справа? Відповідь за мить. Судове засідання щодо захисту честі, гідності, ділової репутації Бродівського міського голови Анатолія Белея знайшло своє продовження. Цього разу, окрім відповідачів, на суд приїхала адвокат, яка представляє інтереси позивача. У даній справі мова йде про публікації, які, на думку міського голови, псують його честь, гідність та підривають ділову репутацію. І хочемо зазначити про те, що вважаємо, що в судовій справі відповідачі не надали жодного документу на підтвердження відомості стосовно того, що Белей є рейдером, злочинцем, що він якось приймав особисту участь у захопленні або там знищенні якихось ресторанів, нічних клубів, що він використовував службове становище. Всі документи, які надані сторонами, вони, в принципі, дуже багато було доказів. Я от дві сумки сьогодні привезла, але ми не побачили жодного документа, який би підтвердив, що саме особисто Белей використовує своє службове становище, здійснив якісь злочини. Дмитро Чобіт, який створив публікації про діяльність нинішнього очільника Бродівської громади, заявив, що усі факти, наведені у його статтях, підкріплені доказами. Я як головний редактор і видавництва «Просвіта», і «Брідської газети» особисто перевіряв надані мені факти і зустрічався з людьми. Це стосується так, статті «Як нищили імперії». Я по тій статті кожен факт перевірив. І деякі факти вилучив з публікації, але ті, що я перевірив, вони всі опинилися в статті «Як нищили імперію». Я зустрічався з керівниками цього підприємства, з чоловіком, який в результаті оцього, цих нальотів отримав інфаркт. І з жінкою мав бесіду, він говорив із Белеєм, але жінка пішла на переговори, бо він не міг витримувати. Його вигнали з міської ради. Ті епізоди її слів були наведені в публікації «Як нищили імперію», надруковані в 2016 році. На сімейній раді ці люди, прізвища яких там наведено, я вже її не пам'ятаю, але з ним я розмовляв. Цей чоловік, власник ресторану «Джерело», як їхати на лід. І саме в тому джерелі ми з ним зустрічалися і говорили. На сімейній раді вони прийняли рішення. Жінко, я вже маю один інфаркт. Якщо ми будемо боротися з владою, ми її не переможемо. Я не хочу мати другий інфаркт. І вони закрили імперію і зробили там секонд-хенд. По кожному епізоду Дмитро Васильович більше ніж півгодини доводив у суді аргументи, які вказують на правдивість відомостей, опублікованих у газеті «Брідські вісті». Ми доведемо те, що ми написали правду. Ми неправди не писали ніколи. І дорожимо своєю репутацією і честю. На відміну від цього чоловіка, по якому зараз порушено кілька кримінальних проваджень. І те, що він подав довідку, що він не притягувався до кримінальної відповідальності, можна схарактеризувати тільки тим, що громадське суспільство, інститути громадського суспільства, громадяни, не давали йому оцінку правову і не розказували його дії. За винятком Баро партнер. І це не заслуга того чоловіка, а це є недогляд правоохоронної системи, яка не догледіла того. Бо якщо ту людину було би покарано на першому епізоді, не було того валу, порушень і кримінальних справ, які вже йдуть, і які ще, очевидно, будуть не раз порушуватися проти нього. Особисто я вважаю, що така особа темна, як Анатолій Андрійович Белей, не має жодного морального права керувати людьми і представляти владу в Україні.
Адвокат позивача Тетяна Проскурня наполягла на тому, що відповідачі не надали суду жодних доказів, які вказували на причетність Анатолія Белая до злочинів, про які описали у трьох публікаціях газети. От, наприклад, ви говорите про те, що пан Белей є засновником готелю «Європа», має відношення до клубу «Бредвей», використовує своє службове становище і знищує конкурентів клубу «Бредвей». І це має чіткі... От я наведу приклад. Фрагмент на сторінці перша, абзац 10, публікація номер 1. Це «Пірати Карибського моря» та «Олеський завод мінеральної нафти». Ви пишете, що до свого обрання міським головою Бродів Анатолій Андрійович був учасником родинного бізнесу «Белей», зокрема в готелі «Європа». Там я вперше познайомився з ним. Готель належить до приватного бізнесу родини «Белей». Анатолій Белей тоді керував «Європою» та мало місце десь у 2008-2009 роках. А Белей тоді там господарив і показував по колі. Тепер він мер. Тому світиться у бізнесі небажано, бо як пояснити народу, що мер українського міста має частку у розмірі 20% спільно з офшорною компанією з Беліза. Тож, да, це риторичне питання, але в контексті, і це підтверджує семантика, текстуальна експертиза, можна зробити висновок, що дійсно Белей має відношення на сьогоднішній день до цього бізнесу. Хоча це є, не є правда, і більше жодного доказу ви не надаєте в матеріалу судової справи. Я ще хочу на цьому наголосити. Ви говорите про те, що ви надали достатньо доказів, але я вам скажу, ну, наперед збігаючи про те, що ми не знайшли жодного доказу, який би свідчив про те, що пан Белей має якусь частку в Белізі, да, чи є бенефіціарним власником. Тобто немає офіційних підтверджень документальних. По кожному епізоду, який має намір оскаржити бродівський міський голова, у суді представниця навела свої аргументи та вважає, що інформація, подана в газеті, є неправдивою. Третя публікація номер 3. Це стосується «Рейдер знову прагне до корита». Вона стосується «Брода та шлях сервіс». Тут, ну, просто я не буду зараз зачитувати, тому що в позові ми виділили 39 висловів, які мають такий, ну, не то що негативний характер, а знову ж таки повторюсь, відомості про те, що Белей скоїв злочин. І тут постійно, просто через слово, жулік, злочинець, рейдер. Більше того, я хотіла б сказати про те, що ви ще і публікацію розмістили фото Белея, да, над цією публікацією з наступним підписом. Фото знято під час позачергової сесії міськради, яка під керівництвом Белея приймала незаконні рейдерські рішення на підставі сфальсифікованих ним документів. Ну, тобто це знову ж таки мова йде про злочин, кримінальний злочин. Чи було подано заяву правоохоронні органи про сфальсифікацію документів? І знову ж таки, чому саме Белей приймав якісь рішення? Ми говоримо про те, що Белей не є особою, яка одноособово приймає рішення. Він очолює колегіальний орган. Бродівська міська рада – це ж колегіальний орган. Белей не приймає самостійно ніяких рішень. Після вислуховування сторін суд надав можливість відповідачу поставити питання позивачу для об'єктивного та всебічного розслідування справи. Якими, на вашу думку, були мотиви, мета і причини оскаржених вами критичних публікацій у Брідській газеті під назвами «Як нищили імперію», «Пірати з Карибського моря» або «Олеський завод мінеральної нафти»? Рейтер знову прагне до корита. Я вважаю, що ці питання, які зараз ставляться до пана Белея, вони повинні були надаватися разом з відзивом. Це б ваше було процесуальне право. Якщо б ви хотіли дізнатися дійсно мету подання позови. Що стосується мене як адвоката, я вам можу навести лише обґрунтування своїх позовних вимог. І вважаю недоцільно зараз вже ставити питання, от так ґрунтовно, як ви підійшли до цього питання. Да? Тому що ви вже пропустили строк для поставлення питань саме позивачу. Декілька разів суддя зробив зауваження відповідачу, який ставив питання, на які адвокат не могла в принципі дати відповіді. Саме тому надійшла пропозиція ставити конкретні питання, які стосуються справи. Прошу дати відповідь суду, чи мали ви, пане Белей, фінансові зобов'язання, пов'язані з Олеським заводом мінеральних вод у 2010-2014 роках.
тобто в період описаної публікації. 2014 рік. Фінансові зобов'язання з Одеським заводом мінеральних вод. Пов'язані з Одеським заводом мінеральних вод. Чим були? Знову ж таки, у вас було право поставити це питання разом з Свідером. Ну, ставимо, так. Або з зустрічником, вам знаєш. Ну, ви не можете сказати. Ну, я ж не пам'ятаю. В одній із своїх публікацій Дмитро Чобіт навів риторичне питання щодо причетності Бродівського міського голови до Олеського заводу мінеральної води. Те саме питання продублював і на цьому судовому засіданні. Чи були ви, пане Голей, серед числа кінцевих бенефіціарних власників Олеського заводу мінеральних вод у 2010-2014 роках? Тобто тоді, коли йшов період, описаний в публікаціях «Пірата з Карибського моря» в Олеський завод мінеральної нафти. Чи був бенефіціар? Ні, зі слів Водолея, під час підготовки позову, він сказав, що він не мав відношення до Олеського заводу. Доказів цього ми не знайшли. На більшість питань адвокат позивача не могла дати відповіді. У яких банках ви, пане Белей, виступали поручителем кредитів, одержаних за дужках ПАТ і назву Олеський завод мінеральних вод? Ваше чесно, я не можу відповідати за Белея на такі питання. Це особисті питання, які не стосуються адвоката. Я не знаю просто інформацію. Йдеться про бізнес-інтерес. Це ж важливе питання, вони стверджують, що не мали бізнес-інтересу, тому я хочу... Я хочу зупинитися на цьому і ще раз повторити про те, що бізнес-інтересу у пана Белея в ті роки, про які ви кажете, немає. І давайте ми не будемо з'ясовувати про поручительство, про особисте зобов'язання, тому що я не Белей, я не можу вам... Добре, то я вам скажу. В ПАТ «Укргазпромбанк» їх брав. І 7 мільйонів не віддали посьогодні. Дмитро Васильович протягом години наводив питання щодо бізнес-інтересу Белея Анатолія в Олеському заводі мінеральних вод. Чи мали ви, пане Белей, бізнес-інтерес у ПАТ «Олеський завод мінеральних вод»? Ми вже давали деякі презенти. Ні, такого питання не було. Про бізнес-інтерес у ПАТ «Олеський»? Прямо не було, тепер прямо. Добре, знову ж таки, за який період? Ну, 2010-2014 рік. За період, коли він вже став публічною особою? Так, коли він став публічною особою. Не було. Не було. Пише, не було. Адвокат пана Балая вважає, що усі публікації, де згадується нинішній голова територіальної громади, були створені зумисно, аби нашкодити репутації. Чому ви, пане Белей, в позовній заяві вимагаєте визнати недостовірну інформацію, якої немає в оскаржуваних вами публікацій? Не можу використати. Тому що та інформація, яка має в газеті, з неї можна дійти висновку, що пане Белей має відношення до Олеського заводу мінеральної нафти. З цих висловів можна зробити висновок, що пане Белей має відношення до готелю Європа та таке інше. Те, що не доведено доказами, у вас немає доказів, які на підтвердження цих фактів, але ви це зазначили про публічну особу і вважаю, що цим порушили його право. І ще раз хочу наголосити, що ці публікації відбулись перед виборами. Тобто вони могли нашкодити його життєвому сценарію і сформувати думку загалу проти нього. Так, а я і хотіла зацитувати, що ви навіть і написали в газеті, що вимога обізнаних друзів і знайомих опублікувати правду про теперішнього мера Бродів Анатолія Андрійовича пояснюється необхідністю того, аби напередодні виборів люди знали правду про тих осіб, кого вони обирають та надають владні повноваження. Отримавши ряд відповідей на завершення, відповідач у суді оголосив заяву про злочин. З ознаками правопорушень, передбачених статтею 292 та іншими статтями Кримінального кодексу України. Це підсумком і запитання.
по номері 5 Брідської газети за жовтень 2020 року мною опубліковано матеріали журналістського розслідування під назвою «Пірати з Карибського моря або Одеський завод мінеральної нафти». Окремі фрагменти якої оскаржили, як нібито недостовірні, бродівський міський голова Белей. У ході судового розгляду виявилися нові факти, які свідчать про пряму і безпосередню причетність бродівського міського голови до діяльності Одеського заводу мінеральних вод, у тому числі щодо забезпечення цього підприємства 4-мільйонним кредитом, витраченим на невідомі цілі, та станом на час крадіжки нафти неповернутим «Укргазпромбанку» в сумі 5,5 мільйонів гривень з процентами станом на квітень 2014 року. У згаданій газетній публікації йшлося про довготривале у часі та широкомасштабне розкрадання сирої нафти з державного магістрального нафтопроводу «Дружба» шляхом несанкціонованої і незаконної врізки та проведення від цього місця до сусіднього заводу мінеральних вод Болиску Львівської області підпільного злодійського відгалуження за свідченнями місцевих жителів із недіючого роками заводу постійно виїжджали важко навантажені фури і завжди ночами. Спочатку люди думали, що то вивозять мінеральну воду, але дивувалися, чому не вдень. Наприкінці березня 2014 року, під час Революції Гідності, представники громадськості знайшли на території Одеського заводу мінеральних вод яму з краном і шлангами сирою нафтою. Сиру нафту виявили і в заводських приміщеннях. Згодом громадськість розкопала і місце незаконного під'єднання до державного магістрального нафтопроводу «Дружба». Ця новина у квітні 2014 року сколихнула ЗМІ. Поліція порушила кримінальне провадження. Тодішня голова Львівської обласної державної адміністрації Ірина Сек взяла розслідування під свій контроль. Однак вже 29.05.2014 року, тобто через два місяці, досудове розслідування кримінального провадження номер такий-то за ознаками злочину, передбаченого статтею 292, КК України було закрито на підставі пункту 2 частини 1 статті 284 КПК України у зв'язку з відсутністю складу злочину. Про закриття кримінальної справи ні органи виконавчої влади, ні представники громадськості, ні журналісти у 2014 році не були поінформовані, тому всі думали, що слідство все ще триває. У цей же час слідчий, який розслідував цю справу і за участі якого вона була закрита, майор Буського відділення поліції Микола Вікторович Скоробагатий у серпні 2014 року був затриманий працівниками СБУ у своєму кабінеті та засуджений за нібито отримання хабара. Рішення Золочівського району Львівського апеляційного судді у цій справі скасував Верховний суд України як незаконний. За словами Скоробагатого, Верховний суд України встановив, що то був не хабар, а його провокація. Серед причин цієї провокації основною виглядає версія про спробу усунути керівника слідчої групи по розслідуванню широкомасштабного розкрадання сирої нафти та знищення матеріалів кримінальної справи щодо нафтової афери в Олесі. На моє запитання, чому він дав згоду на закриття кримінальної справи щодо широкомасштабного розкрадання сирої нафти в Олеську, Скоробагатий відповів: «Невже ви думаєте, що рішення у цій справі приймали в Буську і від мене щось залежало? Разом з тим, Микола Вікторович повідомив мене, що слідство у справі Олеської нафти зазнавало усіляких труднощів і штучних перешкод. Групу розслідування навіть не допускали на Олеський завод мінеральних вод, бо це давно не діюче підприємство перетворили на громадську приймальню народного депутата України від провладної тоді фракції. Відповідну вивіску причепили на стіні заводської прохідної. Цілком очевидно, що саме внаслідок зусиль окремих корумпованих посадових осіб тодішньої влади у 2014 році вдалося незаконно прикрити злодійську історію із сирою нафтою, пов'язану з Олеським заводом мінеральних вод. Про таке свідчать наступні факти. Тодішній генеральний директор ПАТ «Олеський завод мінеральних вод»
Івета Андрійович Белий водночас був і помічником народного депутата України та, очевидно, користувався його підтримкою. У цей час інший брат, Анатолій Андрійович Белий, займаючи посаду Бродівського міського голови, забезпечував недіюче підприємство, той самий ПАТ «Олеський завод мінеральних вод», мільйонними банківськими кредитами. Тобто інтереси представників влади явно були присутні на цьому загадковому підприємстві, яке колись славилося доброю мінеральною водою на всю Україну. Але, на превеликий жаль, перетворилося на кримінальну оазу так званих іноземних інвесторів з далеких карибських офшорів. Виходячи з вище наведеного, прошу суд, перше, прийняти процесуальне рішення щодо відкриття кримінального провадження та проведення повторного слідства з приводу широкомасштабної крадіжки сирої нафти із державного магістрального нафтопроводу «Дружба» у 2014 році та обставин вкрай поспішного протиправного закриття тоді порушеної кримінальної справи. Два. У ході слідства встановити імена зловмисників та усіх вигодоотримувачів від реалізації краденої сирої нафти. Третє. Встановити імена посадових осіб, причетних до поспішного і неправомірного закриття у 2014 році кримінального провадження у злодійській нафтовій афері. Четверте. Встановити дійсні причини зупинки колись успішного і найбільшого волоського виробництва Олеського заводу мінеральних вод та увільнення всіх місцевих працівників. П'яте. Встановити причини, чому фактично недіючий Олеський завод мінеральних вод оточили по усьому периметру високою металовою огорожею та охороняли як воєнну базу аж до того часу, коли там не виявили сиру нафту. Після того перестали охороняти. Шосте. Чому в охороні недіючого заводу працювали не місцеві люди, та чиїми родичами вони були? Це дуже важливо. Сьоме. Яку роль у цій історії відіграв колишній народний депутат України, який перетворив цілий недіючий Олеський завод мінеральних вод на так звану громадську приймальню народного депутата України? Це жахливо. Я був народним депутатом, але в наші часи навіть думки таке не приходили. Восьме. Встановити справжню причину створення на недіючому Олеському заводі мінеральних вод згаданої громадської приймальні народного депутата України. А для цього вияснити, чи упродовж 14-16 років там прийняли хоча б одного виборця. В Олеську ніхто не знає, що там хоч одного прийняли. Дев'яте. Встановити, але нікого не пускали під тим випадком, навіть майора міліції. Дев'яте. Він каже, що я зроблю. Дев'яте. Встановити, чи народний депутат України, громадська приймання якого під час нафтового скандалу та після нього, тобто у 2014-16 роках, хоча б один раз побував в самому Олеську та зустрівся з представниками місцевого самоврядування та громадськості. За даними селищної ради, там його ніхто не бачив. Десяте. Встановити, на які потреби на Олеському заводі мінеральних вод використано 4 мільйони кредиту «Укргазпромбанку». Головним поручителем якого виступав Бродівський міський голова Павлик. Це дуже цікаве питання. 11. Встановити, хто саме замовив незаконне під'єднання до державного магістрального нафтопроводу «Дружба» і хто провів від нього до недіючого Олеського заводу мінеральних вод злодійську трубу довжиною 2 кілометри, та з яких кредитів ця злодійська і високотехнологічна нафтова афера фінансувалася. 12. У ході розслідування визначити кваліфікацію інших правопорушень відповідно до Кримінального кодексу України та притягнути злочинців до передбаченої законом відповідальності. Букет порушень. 13. Встановити ефективність для економіки України іноземних інвестицій з Гондурасу, в дужках Белізу, в Одеський завод мінеральних вод. 4. Від податків звільнили. 14. Встановити роль конкретних інвесторів-бенефіціарів у руйнації діючого українського підприємства, яке до цього працювало у три зміни, давало роботу місцевим жителям і сплачувало державі та місцевому бюджету податки. 15. Встановити, куди злодії вивозили крадену сиру нафту і де з неї виробляли та де реалізовували незаконно виготовлені
підакцизні товари. Ось де вони є. Бензин і дизпаливо. 16. А то вони на стоянці шукали. 16. Встановити роль у злодійській афері з краденою сирою нафтою так званих іноземних в лапках інвесторів, назвавши усі їх конкретні імена та посади. До цього додаю Брідську газету номер 5 за жовтень 20-го року із публікацією Дмитра Чобота «Пірати з Карибського моря» або Одеський завод мінеральної нафти. Продовжить вивчати справу незабаром. Сергій Нікишин, телеканал «Броди онлайн».